Замість вчителя – олімпійський чемпіон, співак або артист. Такі уроки провели сьогодні в Сумській школі номер 12. Представники різних галузей знайомили дітей зі своїми професіями. Ми тут граємо і зображаємо якісь емоції, тобто всій командою. Ми будемо показувати емоції за силою картинкою. Тобі цікаво? Так. Чому тобі цікаво? Тому що я дуже люблю виступати на сцені і мені це цікаво. Театральний урок провела для першокласників актриса Тетяна Нянькіна. Вона каже, що такі завдання – звичайне акторське тренування на кожен день. Завмерли! Завмерли! Не ворушимося! Зараз ми дізнаємося. Так, ви стоїте, а ми… Так, що це, як ви думаєте? Удивлення. Удивлення! Мені дуже подобається, що школи вони знаходяться поза рамками якоїсь програми. І саме ця школа, вони придумали таку чудову подію, вони самі її створили. Це викликає моє велике захоплення. У шкільному тирі урок біатлону. Про цей вид спорту розповіла срібна призерка Олімпійських ігор Олена Петрова. Діти отримають подарунки. Вони сьогодні познайомляться з таким видом спорту, як біатлон. Ми дамо їм можливість постріляти. Якщо їм сподобається, то ми чекаємо їх в цьому виді спорту. Коли мене спрашують, що я чувствувала, які відчуття були, коли я виграла цю медаль, коли я підіймалася на цей п'єдестал. Ви знаєте, от того, що переживає спортсмен, виходячи, це просто неописуемо. Стрельба из 50 метров. Кучность боя, видите, какая? Звук дуже голосний, але дуже хочеться спробувати постріляти. Немає такого слова «ні». Треба задати собі ціль і треба йти до неї. І обов'язково ти достигнеш, якщо ти цього хочеш. А тут урок для дівчат. Майстер-клас зі спілкування провела Ксенія Блюмська, автор проєкту «Школярка-панянка». Ми намагалися пояснити язиком жестів один одному якісь поняття, якісь емоції. І вони казали, що це дуже легко, але коли ми спробували, це було не так легко, як здавалося. Це емоція, чувство, так, щоб це чуть швидше просто пішло. І показувай його. На кому-то покажи. Любов показати легко, обнявся, дівчинка, показали все, покажи це чувство. Я не знаю, как. У тебе є це чувство к этой подушке? Да. Попробуй показати. То есть уже чувство позитивное, я хотела бы это показать. А если ты подойдешь, ей руку пожмешь? Уважение? Да. Я вважаю, що такі тренінги дуже важливі для дівчат, тому що допомагають зрозуміти, що потрібно розвиватися. Коли ти займаєшся чимось, в тебе немає часу на хвилювання. Ти не так хвилюєшся на навчанні, тому що знаєш, що ввечері тобі потрібно потанцювати, поспівати, і хвилювання просто зникає. В акції замість уроку воркшоп взяли участь школярі від 1 до 11 класів, а також 6 тренерів. Вони, по-перше, наближаються до наших дітей і показують, що успіх, він не такий далекий. Все залежить від нас, все залежить від того, як ми розвиваємо свої таланти. Це можливість доторкнутися до цієї успішної людини, до її таланту, побути поруч. І може в майбутньому бути схоже. Акція замість уроку воркшоп у 12-й школі відбувається третій рік поспіль напередодні Дня учителя, який відзначається в першу неділю жовтня. Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.